тримісній палаті обласного топ-диспансеру Дмитро лікується другий тиждень. Він приїхав на Черкащину з Бахмуту наприкінці лютого. Каже, був впевнений, що здоровий, а про хворобу дізнався випадково. Длительне время, приблизно около где-то полугода ми знаходилися или в підвалі, в п'ятиэтажці, или в погребі, ну, вже в своєму домі. Тому що вибору там немає. Щоб стати на військовий облік, чоловік проходив медкомісію. Обхідний ліст. Тобто всіх я пройшов, а флюорографії ні. Тобто виявили мене. Просто температура і кашель сильний. От і все. Тривале перебування у вологих підвалах, відсутність здорового харчування та ліків – все це сприяє поширенню хвороби, пояснює заступниця головного лікаря тубдиспансеру Дар'я Левандовська. Окрім внутрішньопереміщених осіб, ми почали фіксувати достатню кількість захворювань на туберкульоз серед військовослужбовців. Ну, і це також пов'язано, ну, по-перше, в яких умовах вони перебувають, а по-друге, з тим, що вони спочатку ж проходять профогляди перед тим, як відправляються на навчання і оборону нашої країни, і там також виявляються такі пацієнти. Попри війну, додає лікарка, торік вдалося впровадити нові методики лікування хвороби. Дистанційно контрольоване, це з використанням смартбоксів, знову ж таки, щоб людина не відривалась від сім'ї, від побуту. І запровадили нові схеми лікування хімростатного туберкульозу, яка відрізняється від попередніх схем тим, що людина отримує тільки 3 препарати замість 5-6 і лікується всього 6 місяців замість 18 місяців. Зі слів заступниці головного лікаря тубдиспансеру, заклад забезпечений медпрепаратами повністю. Пацієнтам, які не вмотивовані лікуватись, надають соціальний супровід, пояснює менеджер благодійної організації 100% життя Черкаси Андрій Стрижов. Постійно знаходиться на зв'язку з пацієнтом, опитує його на побічні реакції, інтересується, чи постійно приймають ліки, чи нема пропусків, чи нема побічних реакцій, щоб своєчасно повідомити лікуючих врачів. Водночас хвороба продовжує наступ, говорить Дар'я Левандовська. За 2 місяці нового року кількість хворих на туберкульоз в області порівняно з 2022-м зросла на 6%. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.